цими вихідними Красний Лиман відзначив свій черговий день народження, а саме 345 років свого існування. Святкування видалося масштабним. Зранку в цей день краснолиманці взяли участь у традиційній демонстрації. З днем міста краснолиманців привітав міський голова Леонід Перебийніс та кандидат у народні депутати України Сергій Клюєв. Рішити поздравити вас з 345-літтям нашого прекрасного, тихого, спокійного, уютного, трудолюбивого и надежного города. Города прекрасных людей. Города древних замечательных традиций. Традиційною в цей день була не лише демонстрація, а й ярмарок від провідних сільськогосподарських підприємств міста і району. Тут всього було доволі. Смачної їжі, веселих розваг і приємного спілкування. У нас завжди дуже весело і дуже добре. Я взагалі не краснолиманська, але мені дуже подобається, коли проходить це мероприятие. Це край мой. Може, предки мої тут якісь були, ще вітязі там. Але я зрозумів, що це дійсно моя земля, хоча я сам з Кубані. Окрім звичного святкування, краснолиманців очікувало відкриття відразу трьох оновлених соціальних об'єктів. Перший з них – Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. До цього центр не мав окремого приміщення. Тепер ж завдяки Сергію Клюєву та Фонду регіонального розвитку сучасна відремонтована будівля радує і дітей, і вихователів. Краснолиманский центр социальной реабилитации детей-инвалидов создан в 2008 году как юридическое лицо. Но, к сожалению, до сегодняшнего дня наш центр просто не имел своего здания. Мы арендовали помещение, очень маленькие помещения, нам было очень тесно и хотелось иметь что-то вот свое такое теплое, уютное, светлое. Тому от зараз ми запускаємо першу чергу нашого центру. Ще один оновлений об'єкт до Дня міста – амбулаторія, оснащена всім необхідним в мікрорайоні Сєвєрний. В цьому році відкрито 8 ФАПів і 2 амбулаторії. Я вам скажу, що на минулій тижні ми зустрічалися з Азаром Ніколаєвичем і договорились на наступний рік про державне фінансування в Красному Лимані ще 3 ФАПів і 2 амбулаторій. Сергій Петрович Клюєв нам дуже багато допомагає. В этом смысле у нас в прошлом году было 1 400 000 на ремонт, и в этом году 1,5 миллиона. Відкриту амбулаторію освятили та запросили мешканців на оглядини. Посмотрели регистратура, де буде кабінет, осмотровой, УЗИ і все. Хорошо. Ой, нам так і не снилося. Скільки вже прожила? Вже 65 років. Такого не бачила і не чула. А мешканці села Діброва до Дня міста стали щасливими власниками відремонтованого клубу. Це результат спільної роботи фонду Сергія Клюєва та мешканців села, які отримали грант, а ремонт виконували самотужки. 10 лет стояло розрушене приміщення. Були пропозиції зробити його під кафе, переоборудовувати. Ми, звісно, таке рішення не прийняли. Ми розуміємо, що молодь гибне просто від алкоголю, від наркотиків, а зараз вони зайняті. Конкурс грантів від фонду Сергія Клюєва проводиться вже 3 роки. Завдяки йому на сьогодні вже відремонтовано 180 об'єктів соціальної сфери. Зі слів Сергія Клюєва, на цьому конкурс не завершиться. Проєкт триватиме і надалі, аби кожне, навіть найменше село, отримало перспективу та свій власний шлях розвитку.